Про бджіл та продукти бджільництва Ростислав Сікора знає все. Улюбленою справою займається вже 40 років. Та на солодке життя цьогоріч насувається небезпека. Каже, бджоли масово гинуть від отрутохімікатів, які розпилюють над полями фермери. В цьому році на полях було знищено дуже багато бджоли, особливо на ріпакових полях. Пасіка пана Ростислава в Ігровиці неподалік Тернополя. Каже, його бджоли додому повертаються. Проте радить повчитися на досвіді інших країн. У багатьох із них, розповідає чоловік, отрутохімікати вже давно заборонили. Обробляти поля речовинами, які не шкодять бджолам, могли б і у нас. Та якщо пасічники на це вплинути не можуть, просять хоча б попереджати про польові роботи. Якщо попередять своєчасно, але попередити треба письмово, то за 2-3 дні пасічник може закрити вулики, дати відповідну вентиляцію і не випускати бджіл під час кроплення полів. Закрити вулики. День-два дія отрутохімікатів пройде, і тоді можуть пасічники бджоли випускати. Нагадує чоловік і про минуле. Поля обробляли не менш активно, проте такої шкоди бджолам не завдавали. Конюшину косили, і буркун косили, і так далі. Момент цвітіння для кормів, для худоби. Але вони робили так, косили до 10-ї години ранку, поки ще бджола не вилітає в поле. І косили ту конюшину після 5-ї години вечора, коли вже літ бджіл закінчився. То чому б зараз не зробити, не піти на зустріч? Навіть вони пробували так, поперед комбайна чіпляли дугу, дугу таку залізну, і оця дуга відлякувала бджіл, бджола піднімалась до гори, а потім вони косили. Люди, каже Ростислав Сікора, звикли брати від природи все, натомість не дають нічого. Це стосується і сівозмін, яких дотримуються далеко не всім. Просить лише задуматись над тим, яку роль відіграють у природі маленькі комахи і що нас чекає, якщо одного дня їх із нашої провини не стане.